Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». В студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні теми випуску. У Миколаєві розпочали святкувати Івана Купала. На вулиці Соборній відбувся спортивний турнір «Просто неба». За минулу добу в Миколаївській області зафіксували 19 пожеж на відкритих територіях. Вогонь спалахнув в Арбузинському, Первомайському, в Радіївському, Новоодеському, Миколаївському, Баштанському районах, у селищі міського типу Березнегувате та у містах Южноукраїнськ, Первомайськ, Вознесенськ, Нова Одеса та Миколаїв. Горіла суха трава, чагарники та сміття на відкритій території загальною площею понад 16,6 гектари. Опівночі поблизу села Куцуруб очаків району зайнялось поле пшениці. Пожежу на площі 2000 метрів квадратних загасили за 15 хвилин. Причини займання встановлюються. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області. До гасіння пожеж протягом доби залучили 109 рятувальників та 22 автомобілі. Народні змагання, пісні та майстер-класи. У Миколаєві у парку Перемоги відзначили свято Івана Купала. Десятирічна Анастасія Задворна на свято приїхала разом з мамою з Вінниці. На дівчинці власноруч зроблений вінок. Тут є жовті і фіолетові квіти. Вони мені дуже подобаються, вони як такі світлі, як Україна. Я дуже люблю свята України, я її люблю. Мені дуже подобається Україна, тому що в неї є дуже-дуже красива природа. Я сюди прийшла вперше. Захід відкрили майстер-класом із плетіння вінків. Учасницям розповідали про методи плетіння та про народні звичаї. Великий купальський вінок, він складається з 12 квітів. Ці квіточки дівчата збирають рано ранці в росах. Після цього вони плетуть віночки, ходять в цих віночках цілий день. Для чого це робиться? Щоб хлопці зрозуміли, який віночок до їх дівчинки личить, і запам'ятали ці віночки. А потім, коли буде обряд пускання віночків по воді, то якщо хлопець знайде віночок своєї дівчини, то це вже формується пара, і дівчинка має йому якийсь подаруночок подарувати замість віночка свого. Зараз ми плетемо звичайні віночки. Це у нас сухоцвіт, квіточка. Вона зараз така дуже популярна в нашій місцевості. Ми беремо такий пучочок і іншу квіточку накладаємо і обертаємо навколо пучечка. От, можна зробити це більш довше, наприклад, отак, довгенький. Обертаємо і накладаємо. Фестиваль до свята Івана Купала Миколаївська козацька громада організовує 12-й рік поспіль. Цьогоріч святкувати почали на тиждень раніше. Це в нас такий вихиляс, тому що 6-7 всі люди будуть проводити на місцях у себе Купало і не всі зможуть до нас приїхати у гості. А ми робимо на тиждень раніше для того, щоб всі містяни могли завітати до нас на свято. Ми підготували унікальне явище, таке як масаж вогнем від козака Правила. Також в нас буде багато конкурсів і обрядів, яких ще не було. Це нас спеціально берегиня займається знаходженням цих конкурсів і сьогодні буде демонструвати широкому розголосу. Також до нас приїздять гості з Херсонщини, з Нового Бугу. І козаки будуть, як завжди, дивувати людей і показувати різноманітні диковинки. Після майстер-класу розпочався концерт. Хлопці вправлялись в володінні зброєю, дівчата танцювали та виконували пісні. Я потрапила сюди випадково, подруга запросила, і дійсно цікаво, стільки людей, конкурси, майстер-класи, сплетіння віночків, танці. Мені дуже подобається. Козацькі розваги побачила, як козаки із шаблями, із кнутами вправляються. Дуже цікаво. Захід триватиме до 22-ї години. На ніч заплановане пускання вінків та запалення вогнища. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. Нагадаємо, Івана Купала – традиційне слов'янське свято, що відзначається в ніч з 6 на 7 липня.
Миколаєві відбувся турнір зі змішаних бойових мистецтв «Road to WWFC-22». Турнір відкритий, бійці боролись на вулиці Соборній. Спортсмени приїхали як з України, так і з-за кордону. Перший бій турніру. Вагова категорія – 63 кілограми. На рингу Віктор Кім та Віктор Ніхаєнко. Технічний нокаут. Спортсмена клубу «Мірзоян Тім» виносять з октагону. Бульдоговець отримує медаль. 17-річний Віктор Кім каже, займається змішаними бойовими мистецтвами 3 роки. Студент-програміст мріє про спортивну кар'єру, ділиться враженнями від бою. Я займався карате до цього виду спорту. Виступав вперше, і це виступав по аматорам, і все. На мій погляд було не дуже важко, тому що я виступався. Майбутнього планую виступати на чемпіонаті Європи. На змагання зі змішаних бойових мистецтв приїхали також закордонні спортсмени, говорить організатор турніру Євген Степанюк. У цьому турнірі беруть участь бійці з Ізраїлю, Азербайджану, Вірменії та України. На цьому турнірі ми проведемо 3 аматорських та 7 професійних боїв та розіграємо пояс серед 2 дівчат – представниць Харкова та нашого Миколаєва за звання чемпіонки України за версією WWFC. Всього 20 учасників, у кожного учасника по одному бою, так як ці бої є професійними. До бою Гани Біденко за пояс декілька годин. Дівчина хвилюється та розповідає про своє спортивне життя. До бойових мистецтв займалась греблею. На рингу 1,5 року. У нас одна пара дівчат. Дівчина дуже сильна, вона 3-разова чемпіонка світу. Нехай їй щастить. У мене є ціль, до котрої я йду щодня. Тренуюсь, хочеться багато поясів та багато перемог. Я збираюсь збудувати кар'єру в змішаних єдиноборствах. А це 18-річний Геннадій Безвуляк. Херсонець представляє Миколаївський клуб. Хлопець навчається в військовій академії. У вільний час спрямовує свої сили в спорт. Каже, б'ється з дитинства. Спочатку займався бойовим самбо, потім карате, і так все змішано, а зараз останній час чисто ММА. Хочу саме в цьому спорті досягти значних результатів. Суперника я й не бачив, знаю, що невисокий, я думаю, він буде боротись. Я не буду йому давати це зробити, буду тримати його на дистанції. Хорошо, отлично, отлично, потихоньку, хорошо, печень, да, бей. Для перемоги Геннадію забракло балів. Аби жодний удар не був непоміченим, на змаганнях працювали професійні судді на чолі з Ігорем Конвішером. В так званих боях без правил також є заборонені прийоми. Наприклад, не кусати, не бити в пах, горло, не атакувати пальцями очі тощо. Вони будуть змагатись перш за все за те, щоб вийти в основний склад ліги WWFC. Я дуже сподіваюся, що наші 8 миколаївських спортсменів покажуть себе на дуже високому професійному рівні. Міжнародний турнір відбувся на Соборній. Бої зібрали близько 300 глядачів. Серед них і друзі спортсменів. Прийшов підтримати своїх хлопців. Сам займаюсь в клубі змішаними бойовими мистецтвами. Сьогодні будуть битися мої друзі. Емоції. Якщо ви ось те покажете, буде видно, які в мене емоції. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Гарних вам вихідних.